вручили повістку прийти туди 25 лютого, але прийшов на день раніше. Він для себе вирішив, що точно щось буде, а щоб зробити це по-нормальному і заздалегідь, то він планував прийти вже знову підписати контракт і вже очікувати, коли щось буде. Але так сталося, що не вийшло спланувати заздалегідь. Вони займалися блокпостами, тому що були проблеми, вони намагалися, не було ж ні зв'язку, ні хто буде це робити, ні як це буде робити, ні що інше. І друге, вони займалися тим, щоб прийняти, хто міг прийти. Тобто вони намагалися зрозуміти, хто взагалі є в 79-й бригаді. Тобто якщо ж, ну це так же ж в перший раз вийшло, що в Миколаєві саме під час повномасштабного вторгнення не було на місці ні 36-ї, ні 79-ї бригади. І вони намагалися просто зрозуміти, хто в них взагалі є. Тобто, наскільки мені відомо, то вони за перший день вони близько 700 людей змогли знайти. І ось це оці люди мали виїжджати і зустрічати перші позиції. Знаю, що був він отримав поранення у межах міста, десь приблизно у Тернівці. До кінця це було незрозуміло. Уїхала повний автомобіль. З 79-ї бригади вони виїжджали на позиції десь перед містом. Був бій і вижив лише одна людина, це був водій. Мій батько отримав поранення, інші загинули на місці. Остання версія, що спілкувалася, це те, що це була одна з перших ДРГ, яка намагалася зайти у Миколаїв. Ще там невелика група, але це була, вони їх розстріляли просто як з засідки. Тоді ж було все перекрито, не можна було їхати. Поїхали на наступний день в лікарню, там дізналися, що він у комі. І після того з коми він вже не виходив, і 5 березня він загинув. Вони дуже хотіли винести антимайдан. Потім вони були на обороні, коли хотіли штурмувати ОДА Миколаївську. І після цього, а коли вже вони змогли домовитися з поліцією, з міліцією на той момент, з приводу того, що міліція дає кордон і не буде чіпати, коли їх почнуть розганяти, то він дуже гордий те, що перший зламаний ніс від нього був у когось під Ольшанцями. Це від з вікна якогось донецького прокурора, і ось там Донецький аеропорт, десь через поле. Батько був точно під водяним, батько був під Донецьким аеропортом, самого Донецького аеропорту не був, або я сподіваюся, що не був, тому що він і не дуже щось цього розповідав. В нього серед батальйону управління був другий показник по часу, який він перебував саме на нулі, тому що він завжди намагався бути там, де погано, йому так було спокійніше. Він займався як і нерухомістю в Миколаєві, плюс він працював в великій і корпорації всеукраїнській на посаді зама генерального директора. Тобто він прийшов з умовно такого, ну, з немаленького бізнесу, залишивши все лише, щоб служити. Ми дуже мало знаємо про те, що було в нього і в Афганістані, і про те, що було саме в Атошці. Він ніколи це не любив розповідати. Він був дуже, дуже гарний мужик і дуже прекрасний батько сам по собі. І у нас ніколи не виступало. Тобто він все моє життя, що я дорослішав, аж до, ну, і після того, як вже і виріс, але ще не дуже, до минулого року. Тобто це була людина, яка може вирішити абсолютно будь-яку проблему лише тоді, куди він захоче. Він у нас існує лише для єдиної причини, те, щоб зберігалася пам'ять про людину, яка дуже намагалася зробити щось гарне як для країни, так і для одної окремої бригади десантно-штурмових військ. І
Він функціонує, він починався виключно як допомога військовим, але досить випадково переріс і почав ще й допомагати по гуманітарному напрямку.